колись на землі народився у свідким солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. Таким святковим виступом сьогодні привітали артилеристів з професійним святом. З нагоди Дня ракетних військ та артилерії у військовій частині А-1546 відбулись урочистості. Військові почули слова вдячності за проявлені мужність, патріотизм та відданість військовій присязі. Це свято відображає могутність військ артилерії. Більшість військових вже неодноразово несли службу на сході України в операції об'єднаних сил. Військовослужбовець Володимир Приходько також був на передовій, тож ділиться відчуттями. Що може відчувати людина на війні? Звісно, я, звісно, відчував страх, але з другої сторони я також відчував, що за моєю спиною знаходиться моя сім'я, мої батьки, друзі, рідні. А ось жінки на військовій службі – незвичне явище для української армії. Але артилерійські війська мають жінок-військовослужбовців. Як показує практика, як показують бойові дії в зоні ООС, що жінки на рівні з чоловіками можуть проходити військову службу, вони показують себе не гірше у виконанні завдань, вони виконують поставлені задачі з великою відповідальністю та великою відвагою. Я вважаю, що жінці в армії місце. Окрім теплих слів та нагород, ракетників порадували святковим концертом. Дружина одного із службовців військової частини також привітала присутніх піснею. І на свята ми зустрічалися з родиною, так мирі щастя прокидається світанками над Україною, над Україною. Також для військовослужбовців виступив оркестр військової частини. Всім воїнам-артилеристам, ракетчикам желаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.